назавжди присвятити тобі цей дім молитви, у якому побожно віддає тобі честь, а ти освячуєш його своїм словом і наповнюєш благодаттю твоїх таїнств. Ця святиня є знаком таємниці церкви, яку Христос освятив своєю кров'ю, щоб стала його нареченою, сповненою слави, дівою, що сяє чистотою віри, і матір'ю, що дає життя силою Святого Духа. Свята церква, обраний виноградник Господній, що весь світ охоплює своїми гілками. Христом Ісуса піднімає своїх слабких дітей і вводить у Царство Небесне. Блаженна церква помешкання Бога з людьми, святилище зведене з живих каменів, стоїть на фундаменті апостолів на наріжному камені, яким є сам Ісус Христос. Нехай Бог освятить своєю силою цей вівтар і храм, що помазується нами, Його слугами, щоб являли вони таємничий зв'язок Христа і Церкви.